Всім, звичайно, є що сказати протягом цих всіх днів, як я повернувся з Олімпійських ігор, ми постійно зустрічаємось, робили зустріч з президентом, також були дуже гарні, надзвичайно приємні емоції. Сьогодні емоції, звичайно, переповнюють мене, я спевнився, можу сказати, що і мого батька, тому що ми в моєму рідному місті, яке я дуже люблю, перш за все хотілося б сказати слава Богу за це. Я пишаюся тим, що я народився на Полтавщині, навчався спочатку в 29-й загальноосвітній школі, потім вже закінчував 26-ту загальноосвітню школу. Закінчив наш педагогічний університет імені Володимира Галактионовича Короленка і отримав там ступінь магістра, потім там вже продовжив навчання, зараз вже на аспірантурі навчаюся. Я цим дуже-дуже пишаюся. Пишаюся тим, що я починав тренуватися в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4. І зараз там тренуюся, але вже перевівся в школу вищої спортивної майстерності. І цим я також дуже пишаюся. Звичайно, дякую всім вам за те, що ви тут сьогодні всі зібралися. Для мене це свято. Я вітаю і хочу подякувати всім, хто підтримує мене. Для мене це дійсно надзвичайно приємно. Я також цим дуже пишаюся, і вся моя родина це дуже цінує. Звичайно, Олімпійські ігри для кожного спортсмена це надзвичайна вершина, і кожен спортсмен-любитель, він з самого дитинства мріє і йде до цієї цілі. І звичайно, я також став, знаєте, таким. Моя мрія, можу сказати, збулася, тому що коли ми ще їхали на Олімпійські ігри, папин товариш підійшов до нього, і його там спортсмен потрапив також на Олімпійські ігри з гімнастики, і він плакав, каже, для мене це успіх, тому що це праця як мінімум 20 років мого життя. Можу сказати, що для мене, для моїх батьків, зараз вони з'явилися вже Танюша, наречена моя, зараз ми з нею продовжуємо цей шлях вже разом з нашими батьками. Як мінімум вже 27 років праці, 26 років праці свого життя, і за це я їм дуже-дуже вдячний. І моя мрія збулась, я потрапив на Олімпійські ігри. Я дуже пишаюся тою нагородою, яку нам вдалося здобути, тому що дійсно, щоб здобути саме срібну медаль Олімпійських ігор, для цього потрібно було пройти велику кількість випробувань, тому що ця медаль, вона така загартовувалась і створювалась на проходженні великої кількості дрібних деталей, великої кількості випробувань. Я дуже вдячний, що ми цей шлях пройшли, ці випробування нам вдалося подолати. Вдячний своєму батьку, вдячний всій своїй родині, вдячний всім вам за те, що ви підтримували. Я зустрічав 3 серпня, і я не заходив, якщо чесно, не заходив в соціальні мережі, але я відчував, як телефон постійно лежав поруч, і постійно приходили повідомлення, і знаєте, це дійсно надихало, і це було приємно, тому що я знав, що вся Полтава там за мене, всі полтавці, всі земляки, яких я потім вже побачив на рідній землі, в аеропорт всі приїхали, мене вітали, якщо чесно, як всіх побачив, відчув дійсно, що щось таке от рідне, своє. Мені було дуже-дуже приємно, повернувшись додому, звичайно, зараз, на вулицю вийти так, що просто пройтись до магазину дуже важко, тому що велика кількість дітей з батьками підходить, фотографується. Я цим дуже пишаюсь, тому що для мене бокс і спорт, знаєте, дає можливість залучати більшу кількість підростаючого покоління до здорового способу життя. І я цим дуже-дуже пишаюся. Я можу сказати, що неважливо, яким видом спорту буде займатися ваша дитина. Ну, звичайно, бокс в пріоритеті, але перш за все це здоровий спосіб життя. Я бажаю всього найкращого. Дякую ще раз за те, що ви мене сьогодні тут привітали. Зустрічаєте за всі ваші емоції, за всі ваші привітання. Дійсно, я радий, що нам це вдалося. Олімпіада – це дійсно щось таке неймовірне і недосяжне було для всіх нас. Я щасливий, що ми цього досягли. Слава Богу за все. Дякую.